Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді срібна монета «Сад божественних пісень». Вона присвячена до 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди – філософа, поета, педагога, вихованця Києво-Могилянської академії. Григорій Сковорода належить до найяскравіших постатей в українській філософії та літературі. Органічне поєднання особистих і громадських мотивів – найхарактерніша ознака його поезії. Збірка віршів «Сад божественних пісень», на честь якої названа монета, є його своєрідним ліричним щоденником, в якому знайшли відображення життєві події, морально-філософські роздуми про смисл життя, істинне щастя, добро, чесність тощо. Збірка містить 30 пісень. На аверсі монети унизу розміщено малий державний герб України, ліворуч від якого напис «Україна» та рік карбування 2022. Праворуч номінал та графічний символ гривні. Основна композиція аверсу – символічний стилізований фонтан, що є алегорією Бога, який наповнює водою різні посудини, метафори людини та людської душі. З одного боку, вони всі різні, різного розміру, отже нерівні. З іншого, вони всі наповнені, тому рівні. Кожна посудина має різний об'єм, але отримує достатньо води для свого наповнення. Це пластичне втілення графічного малюнку Григорія Сковороди «Нерівна всім рівність». Над життєдайним фонтаном проростають райські дерева, виконані з позолотою. Дерева формують сад божественних пісень, навколо яких розтікаються рядки зі збірки «Сад божественних пісень». «Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всякоє горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Знаю, що смерть, як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Тож, бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь». Угорі напис «Сад божественних пісень». На реверсі монети зображено метафоричну художньообразну композицію. Під деревом вишні сидить юнак, який грає на сопільці. Поряд розкрита книга, як символічний світ Григорія Сковороди. Побабіч юнака написи. Ліворуч 300 років, Григорій Сковорода вертикально. Навколо дзеркальні символічні постаті, що намагаються ухопити філософа. Угорі напівколом напис «Світ ловив мене та не спіймав». Гурт монети гладкий, з написом «Проби», срібло 625. І вага 62,2 грами, тобто 2 унції, і логотип монетного двору НБУ. Тираж монети 2500 штук. Крім монети, до 300-річчя Григорія Сковороди була випущена ще й банкнота 500 гривень. На місці водяного знаку банкнота має напис 300 – «Світ Сковороди». До речі, на банкноті теж є зображення цього фонтану. Банкнот було випущено 50 тисяч, частина в конвертах, частина в сувенірних упаковках. Огляд на цю банкноту вже є на моєму каналі. Також Укрпоштою була випущена марка і конверт. Ось так вони виглядають. На конверті є зображення музею Григорія Сковороди в Харкові, який був зруйнований російською ракетою 6 травня 2022 року. За всі свої дії окупант отримає покарання, а ми все відбудуємо. Ось такий чудовий комплект виходив до 300-річчя Григорія Сковороди. Напишіть, чи вдалося вам придбати щось з цього комплекту. До речі, банкнота ще є в продажу в магазині НБУ. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.